Добре? Якщо співпаде, то від мене я її окремо телевізор куплю, добре? Так. Що? Співпаде. Стоп! Музика, стоп! Тепер дві руки такої жмі. І ще разом робіть. Фу. Стоп, тихо, ще разом, 3-4. Хай вас попусте, так. 3-4. Раз! 9 раз мотаємо. Аня, закрий очі. 2! Оплески! 3! 4! 5! 6! 7! 8! 9! 9! Аня, хай рук. Праву пхаєш, може, ліву від серця. Хай праву, добре. Не скажу. Результати буде оголошення через 3 дні. На тому самому полі. Скажіть, я знаю, що з вами спорт безполезно. Заберіть барабан. А може, що треба буде? А за 3 дні буде золотий медаль знову. Давайте тако домовимося. Хто виграє телевізор, має ще подарок Тані зробити, добре? Вона витягнула, правда? Ви за чи ні? Так! Кажіть, та! Так! Тобто, хто і хто виграє телевізор, має якийсь подарок гарний зробити для Тані, добре? Так! Справедливо чи ні? Так! Що? Я не знаю, який там подарок, скільки у нас тобі виграє. Ти що, що би ти хотіла, щоб тобі подарували? А чекай телевізор, чекай. Щось таке, о, гарне. Забиває мою ночі. Не знаю. Няньку хочеш? Що, чим ти ще зараз бавиш? Нічим. А фломастера любиш чи ні? Ні. А що ти любиш? О, тобі треба, знаєш, платтячко гарне, так? Так. Лесика люби? Що ти? Юліка? Юлік вночі. Не колодіть воду, старші знають, що вони слухають. Їх та чекає, о. Правда чи ні, старші? Так. Ну що, ви готові чи ні? Винець, готовий? Ще разом плащався і... Так! Читай, номер... 42! Номер 42! Мама. А ти що мала? Знаєте, як би Мейсон сказав? Ди далеко десь! Ди десь щезне звідти з моїх очей! Так! Ёлки-палки, ти золота цепочка? Ні? А скільки телевізорів вже в хаті є? Один телевізор. То буде другий, так? А той старий кому віддасте? Власне дому? Придумаємо. Тебе як звати? Тані. Остапчик. Остапчик? Та ти ж Остап самий натуральний. Який живіт маєш? Що ж мені? Кажи живіт. Аж втягнувся. Остапчик, ти маму любиш? Так. А чому ще щось з мамою, чи ні? Чомусь. А ну почомай маму, прийшли. Почомай маму. Ну почомай. Почомай. То не мама? То не мама? Що за махльош така? А хто то, братчик може? Хресна мама? Дівка. Леся? Хресна жона. А то тьотя просто так, так? А тьотя чоловіка має чи ні? А ну покажи руку. Юля, куди сюда? Як звати? Леся. Леся. Я заспіваю зараз для Лесі пісню. Лесю, моя кохана, ти моя любов, ти мені давала, я тебе не брав. Леся виграла! Леся, а скільки Лесик
яку треба було дати, щоб виграти телевізор. А вірила чи ні? Не вірила. Ну і що? Ну от переказати, які зараз почуття. От, наприклад, бо мене, коли мені Кадилак пав зверху, то зараз які відчуття? От переказати. От на що? Чи не треба той телевізор? Чи треба? Треба, так? Ану, розкажи, що? Все задоволено. Дуже задоволено. На голову. Дякую. Не те, що дякую, в горлі пересохло. Зараз накапаємо. А вірш якийсь є чи нема? Вірш? Нема. Лесь, а чому не замужем ще? Не знаю. Що із вами? О? Юліка чекайте, бачите ви, які ви є пацани? Ех! Я просто не збоюся. Хлопці, пообіцяйте, що нині Леся буде на дискотечі танцювала. А, вона, до речі, нині виставляє! Нині Леся виставляє на дискотечі! Руки до гори! Оплески для Лесі! Хлопці, ну давайте більше підтримайте, що є з вами? Давай, Леся, потанчуємо, мама! Бене, я тебе навчу, як ще не до скотечі поводити, давай! Дайте більше музику! І, Леся, давай! Мама! Руки, руки в стіну, що є з вами? Леся, ну танчуй, що ти малого заставляєш. Ти свої давай роби, діти, а не чуже місце розкидай. Руки і опа! Орися! Таня! Остапчик! Леся! Ромко! То і все, Боянеч! Ваші оплески, люди, дякую! Я хочу вам ще раз подякувати, що вас так багато прийшло і є така пісня, нині певне остання, але в нашій творчості вона була перша, її написав Кузьма Скрябін, старі фотографії. А польку вмієте танцювати чи ні? Що чесно? А затанцюйте, добре? Таня! Опа! Їдемо до Києва, йо! Я не забудь, позвони.
Дитячі історії смішні розкажи.